Розпочнемо з того, що чим є бібліотека? Це і науково-допоміжний центр, це і інформаційний центр, культурно-освітній. Так само важливою є функція наукова вузівських бібліотек. Потрібно зрозуміти, яке ж місце займає електронна колекція, аби забезпечувати свої функції, на які вона покликана. Отже, електронна колекція і забезпечує наукову функцію бібліотеки, адже через доступ до електронних ресурсів ми маємо можливість задовольняти інформаційні потреби наших користувачів. Таким чином, електронна колекція стає поряд із друкованим бібліотечним фондом однією з важливих складових, і ми повинні і присвячувати час і ресурси, і здобувати нові знання, аби вміти достойно організувати електронну колекцію в наших бібліотеках. Так само місії, завдання, функції, якісь критерії діяльності, напрямки так само відповідно повинні орієнтуватися на вдосконалення роботи з електронними ресурсами. Це стосується і каталогізації, і обслуговування, і формування статистичних показників, і певного аналізу, і знову ж таки вироблення якогось стратегічного плану, що змінити, що зробити і так далі. Якщо зупинятися на нашій бібліотеці, то якими ж планами, які плани ми перед собою ставимо на наступний рік, це, звичайно, збільшити як друковану, так і електронну колекцію для забезпечення інформаційних потреб нашої аудиторії, гармонійно поєднати зібрання наукової літератури, інформаційних ресурсів та різноманітних сервісів, таких, наприклад, як віртуальна довідка, з меморіальною колекцією, адже в нашій бібліотеці суттєве місце займають і рідкісні та цінні видання, а також фонд особові архівні фонди. Перепрошую, я хвилююся, тому можу трошки. Крім цих завдань, які я озвучила, ми ще хочемо зупинитися також на розвитку електронної колекції завдяки створенню власних інформаційних ресурсів, тобто продовжити формувати потужну базу, яка би задовольняла інформаційні потреби наших користувачів. Так само плануємо розвиватися в консорціумі Elibooker, більше долучати членів консорціуму, аби, наприклад, користуватися послугою електронної доставки документів, адже, зрозуміло, не всі можуть передплачувати потрібну кількість баз даних. Також ми сприяємо відкритому доступу наших наукових досліджень, які публікують наші викладачі, аспіранти, студенти через підтримку інституційного репозитарію ЕКМАІР для того, щоб робити вільними у відкритому доступі наукові дослідження. Окремі факти роботи нашої бібліотеки саме в галузі електронних ресурсів. Працюємо ми на інтегрованій бібліотечній системі ALEF, маємо потужний електронний каталог, який має в своїй структурі багато, як бачите на слайді, віртуальних колекцій, які між собою переплітаються, але, наприклад, це праці викладачів наук МА, це віртуальна колекція періодики, це, наприклад, віртуальна колекція нашого інституційного електронного архіву. Тобто це електронний каталог є точкою доступу до важливих електронних фондів одразу безпосередньо в локальній мережі або ж, звичайно, з дому, в залежності від того, як ми організовуємо доступ. Так само електронний каталог має в своїй структурі багато сервісів. Наприклад, це матеріали до курсів. Ми пропонуємо викладачам створити свою сторінку, де може викладач розмістити всі свої матеріали, які
він рекомендує для студентів, і вільно користуватися ними або з дому, або в локальній мережі університету. Електронна колекція, згідно з даними 2013 року, має біля 911 тисяч назв ресурсів. Це 142 бази даних, 60 з них – це ліцензійні передплачені, решта – це бази даних відкритого доступу. Ми надаємо доступ і до електронних книг, і до електронних журналів, матеріалів конференцій, дисертацій, карт, доповідей та звітів, відеоматеріалів тощо. Тут об'єднуються як передплачені ресурси саме бібліотекою, також окремо американські бази даних, про які Світлана говорила. В цю цифру включаються абсолютно ось всі бази даних, які ми маємо в доступі. Як ми організовуємо доступ до електронної колекції? Ось є чотири основні пункти. Перепрошую, можливо, не видно, я озвучу. Перше – це сервіс EBSCO Discovery, який об'єднує всі наші передплачені ресурси, про які вже на початку сьогоднішнього дня згадувала Тетяна Олександрівна. Отже, це єдине вікно пошуку. І що хочу зазначити, що у зв'язку із тим, що ми стали передплачувати цей сервіс, використання електронних ресурсів у нас зросло відповідно, тому що в одному вікні доступні всі абсолютно бази даних, не потрібно нічого додатково шукати. Наступна точка доступу до електронних ресурсів – це електронний каталог і окрема віртуальна колекція e-ресурси, в якій можна шукати електронні версії різних книг, які ми виставляємо, в тому числі і от, наприклад, книги від світової ВЕЛ, світової електронної бібліотеки, які ми завантажили і на диски, і так само дали доступ для читачів прямо з електронного каталогу. Наступна точка доступу – це веб-сайт бібліотеки, окрема закладка e-ресурси, де можна шукати і окремо в показчику електронних журналів і безпосередньо звертатися на веб-сторінки журналів. Також це на сайті посилання на сторінки наших наукових фахових видань, наукові записки та магістеріум, де розміщено все в повному тексті. І так само ми здійснюємо віддалений авторизований доступ для всіх наших користувачів через портал Elibooker. Бачимо, за рік у нас було 19 284 відвідувань. Якщо звернутися до статистики, то бачимо показово ось зліва в колонці бази даних, які ми передплачували в минулому році. І далі в нас йдуть результати – кількість пошуків, сесії, завантаження повних текстів, завантаження анотацій. Бачимо, це чотиризначні числа, тобто наші користувачі користуються базами даних, завантажують, щось шукають, абсолютно немає жодних пробілів і все працює. Всього маємо ось досить такі великі показники використання електронних ресурсів, завантаження повних текстів і анотації. Якщо звернути увагу на те, що ми пропонуємо віддалений доступ для наших користувачів, то можна розділити на категорії. Найбільше користуються віддаленим доступом у нас студенти, так навіть у нас за звітніми показниками найбільша категорія користувачів є студентами. І якщо зупинитися на віддаленому доступі, так само тенденція подібна. Далі йдуть в нас викладачі, аспіранти, докторанти, співробітники і так далі. Якщо дивитися за галузями знань, то користуються в нас з дому більше соціальні науки та соціальні технології. У нас є такий факультет. Гуманітарні науки, далі йдуть вже природничі, економічні та правничі.
Як підсумок, що я можу сказати, що задля успішного та ефективного управління електронною колекцією потрібно організувати роботу бібліотеці в таких напрямках, інтегрувати послуги та сервіси, що дозволяють розвиватися електронній колекції. Електронні ресурси мають бути максимально відкриті для аудиторії, яка обслуговується. Повинна обов'язково бути можливість віддаленого доступу, наявність декількох точок доступу до електронних ресурсів, щоб можна було доступитися з різних місць. Також бібліотека повинна працювати в напрямку донесення інформації про ресурси до своїх користувачів. Це мають бути різноманітні напрями і розсилки, і якісь індивідуальні заняття. Якщо з досвіду нашого, то часто людині потрібно прийти самій, щоб їй показали індивідуально, провели тренінг, вона побачить, сама спробує, запитає. І це як один із ефективних шляхів роботи з користувачами. Так само тренінги групові на якусь певну тему тощо. Також потрібно постійно моніторити читацькі потреби, а також, звичайно, інформаційні послуги на нашому ринку. Ну, в цьому сприяє співпраця в межах проєкту «Елібукер», де ми можемо спілкуватися один з одним, щось радити. Також важливим є присутність бібліотеки у соціальних мережах, адже відомо, що локально ми вже існувати не можемо в нашому глобальному світі. Тому часто через Facebook, через Twitter користувачі можуть звертатися до нас і щось пропонувати чи давати якісь пропозиції. Важливо, звичайно, взаємодія підрозділів у навчальному закладі, бібліотеки, а також кафедри і інші підрозділи. І, звичайно, скооперована діяльність відділів бібліотеки, тому що взаємодія друкованого та електронного фонду вимагає за собою спільних стратегій роботи для успішності проведення роботи з електронними ресурсами. Дякую вам за увагу.